Ворожі ДРГ активізувалися на північному кордоні. Найбільш напружена ситуація зараз на Сумщині, звітують у Держприкордонній службі. Але ситуація там контрольована. До того ж, наші бійці постійно пропрацьовують різні сценарії запобігання ворожим диверсіям. На вишколі був мій колега Роман Барашев. Противник буде рухатись з свого напрямку. Вони вступають в бій, подавлюють противника, передають координати і розпочинається вже артилерійський вогонь з мінометів КВ. Все, давайте, працюємо. За легендою навчань, прикордонний загін помітив диверсійну групу, що перетнула кордон. Бойове завдання – встановити координати та ліквідувати диверсантів. Бійці направляються в бік умовного ворога, їх прикриває броня бойової машини та курява від димових шашок. За легендою відомо про дві цілі – наземну та повітряну. Це може бути БТР та ударний дрон або ж літак противника. До справи стають зенітники та артилеристи. Калібри. Це калібрний. І ще раз, куди пушалка? Краски провіжджені. Гармата. Постріл. За підтримки мінометників. Постріл. Піхотинці зачищають ділянку. Я приготувати автомат. Знищено! Бійці наголошують, контрдиверсійні заходи важко уявити без застосування дронів. Активно задіюємо повітряну розвідку. На озброєнні нашого підрозділу знаходяться безпілотні літальні апарати з тепловізійними камерами. Це наша українська компанія, яка повністю пропише програмне забезпечення, яке дозволяє його уніфікувати і працювати з нашим бійцям, з ним більш ефективно. Чимало бійців, що нині працюють у північній операційній зоні, брали участь у боях на Сході та Півдні України. Був на Запорізькому напрямку, на роботі на БРБВ, славнозвісний контрнаступ. Було цікаво. Зараз це як допідготовка і тренування, аби лишатися, як то кажуть, в тонусі перед майбутніми бойовими діями. Боєць із позивним «Еней» на навчаннях уперше має справу з крупнокаліберним кулеметом американського виробництва. Браунінг М50. Але працює, хоч старенько, але працює ще. Ну, я піший більше кулеметник, я з ПКМ ходжу. Зараз пішов на навчання і отримав ще фах на крупнокаліберний кулемет. Ці люди – це справжні герої, за плечима якими досвід. Цим досвідом вони діляться з іншими військовослужбовцями. І у такий спосіб ми постійно працюємо над підтриманням навченості. Відмінне влучання у імітацію засобу повітряного нападу з мобільної вогневої групи. Влучна стрільба мінометників, протитанкових гармат. Все це в комплексі дає мені розуміння, що воїни дуже гарно підготовлені. Вишколи наших контрдиверсантів у північній операційній зоні проводять постійно, наголошує генерал. Підготовка триватиме і надалі, щоб кожен боєць зміг вдосконалити свої навички ведення бою. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».